Ты слышал уже? Но сейчас появились новости о том, что по Еленовке что-то прилетело у вас. Это все ты. Они сами уебали казарму. Там было 200 человек. Мені просто повідомив співробітник спецслужб, що тобі. Обгоріла повністю голова, ліце. Просто руками так збивав полум'я. Вони були повністю обпалені. Це просто були угольки. Цивільному вдалося винести з Оленівки цілий стос внутрішніх документів. Завдяки цим документам ми встановили фактично весь керівний склад Оленівки. Всі осколки були удалені з тіла. Так, я можу це підтвердити. З 43, якщо я не помиляюсь, тіл вилучено металеві частини. Куди не знімати, що це могло бути. От коли я кажу Оленівка, у вас що перед очима? Это, наверное, кусочек хлеба. Тела пацанов, кровати разорванные, пламя, крики. Таке враження, знаєте, як я включив телевізор на великому екрані, але вимкнув звук. Сценка якогось апокаліпсису. Я там потерял лучшего друга. Там при в'їзді розп'яття. І під розп'яттям надпис «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ми думали, що ми навіть не доїдемо до Оленівки. Тобто ми думали, що нас зараз автобусами десь там просто вивезуть на промку на якусь, розстріляють і все, і забудуть. У нас в 6 ранку грав гімн Росії, ми мали пошикуватися, постояти, послухати, і потім йти по своїх справах. Туди-сюди ходиш, там про їду розмовляєш. Більше розмов ніяких не було, тому що постійний голод. І там була навіть школа, якщо не помиляюся, до 9 класів. І там була бібліотека, українська граматика за 9 клас, за 8 клас. Таке дешеву сім'ю там читали. Ну, я вам навіть скажу, ми хліб міняли на цигарки, а книги міняли на хліб. У нас з занять було це зроблені з підручних засобів якісь шахи-шахмати з камінчиків, або карти намальовані. Кружок був англійської мови. У нас були кружки з геополітики, з політики. Плюс у нас лекції були друг-доцент. Читав лекції на історичні теми. Плюс у нас хлопці, які подорожували по світу, теж читали лекції по країнах, як вони задешево каталися, всяке таке інше. Мы очень надеемся, что мы сможем снова прийти, приехать сюда и с вами разговаривать. Понятно, да? Я на той момент думав, що Червоний Хрест – це якась адекватна організація, там ООН теж, типу, що, можливо, чимось допоможуть. Вас кормили? Агрессия против вас есть? Нет. На тот момент, который сейчас проговорили, есть какие-то жалобы по содержанию здесь? Нет. Один раз вони заїхали, наскільки я пам'ятаю, хлопці розповідали, 16 чи 17 числа на Оленівку, там є відосик. Вони заїхали, там поспілкувалися з хлопцями, запитали, що вам потрібно, що привезти. Хлопці там казали там спідню білизну, там засоби гігієни, ще щось. От, і все, ми не бачили ні того, щоб вони щось привозили, ні самих цих людей. Насчет одежды.
Одежда нужна. Нужна? Нижнее белье и так далее? Да. Понятно. Сейчас скоро будет тепло, будет там теплые вещи. Є така версія, що ніби в цей список потрапили ті, хто на допитах могли поводитися зухвало, могли сперечатися і якось не сподобалися. Чи ви можете віднести себе до таких? Ні, я б не сказав, що я дуже зухвало поводився на допитах. Наші командири, що мій командир взводу, що командир роти, одразу нас попередили, що якщо буде стояти питання вашого життя і здоров'я, то не потрібно геройствувати, кажіть, що були такі накази і тому подібне. Головне, щоб ви залишились цілі. Ні. Я не з таких, наприклад. На одному з допитів вони давали бумажку, пам'ятаєш, про Редіса щось там. Якусь фігню там про Редіса писали. Ті, хто не хотіли їх підписувати, могли отримати стусанів, коротше. Именно показать, я тут главное, а не я в плену. Я был в центральном бараке, там, где находились азовцы. А Редис в самом-самом крайнем. И я помню, его оттуда выводят, все подбежали к калиткам, смотреть, куда нашего командира ведут. Потому что мы действительно к нему относимся все. Это командир. И он так идет, руки за спину, голова вниз, на нас не поворачиваясь. И так доходит где-то до центра бараков, вот так поворачивает голову. И ни криком, ничего, просто своим голосом. Слава Украине! И вы представляете, что такое 900 человек закрытые, вот так за калиткой, во весь голос отвечают тебе «Героям слава!». Это просто нужно было видеть надзирателей, которые каски одевают в тот момент, начинают одеваться, они аж отскочили в сторону. Я не видел момента, улыбнулся Редис после этого, не улыбнулся, но я что-то думаю, что ему максимально приятно было. И его куда-то повели дальше. Но это был именно такой яркий момент. Їх найбільше бесило, тому що я не міг російською мовою розмовляти, я вам відверто то все говорю. Я картавлю, і ще той акцент в мене такий картавий, знаєте. До теракту, вам будь-хто скаже, по допитах було нормально. І так, щоб примусово, щоб когось там били, чогось іншого, такого не було. Це треба було постаратися, щоб тебе побили, відверто тому кажу. Я принял такую позицию, как скажу все, что они хотят, я не буду с ними спорить, ругаться, не те условия для меня, допустим, чтобы показывать свое эго. Быстрее расскажу, что они хотят, быстрее пойду обратно в барак. Доцільності цього не було, саме щоб зухвало поводитися. Просто декілька разів я саме вступав в суперечку. Суперечку, коли вони почали розказувати про те, що все, Запоріжжя наше, Харків наш, Дніпро наше. Чи були якісь події, які ви вже зараз пов'язуєте між собою, які передували тому, що саме ви потрапили в цей список? Так, за декілька годин до переводу на промзону в мене був черговий допит. І після незадовільних моїх відповідей мені просто повідомив співробітник спецслужб, що пізд тобі. А можна конкретно саму ситуацію? Тобто, що саме він хотів знати? Якщо можна. Він хотів, щоб я вказав райони зосереджень наших підрозділів, штабів, в яких саме школах, лікарнях ми знаходились. І, відповідно, щоб це підв'язати до те, що ми порушували якісь закони ведення війни по розміщенням штабів у інфраструктурі цивільній. А що ви саме йому відповідали? Сказав, що я знаходився на командному пункті на заводі, і де розміщувався особовий склад в місті Маріуполь, інформацією не володію. І це може бути співпадіння, але така фраза прозвучала, я повернувся на барак після допиту, мені повідомили, що я переїжджаю на промзону з якоюсь метою невідомою, і, власне кажучи, сталося те, що сталося.
нас було перенасичення цієї колонії. Щоб в одномірних бараках жили по 350-400 чоловік, бараки були розраховані максимум на 200. Максимум. Плюс їхня столова не встигала виготовляти цей хліб, у нас було з запізненням харчування, все інше. І прийшла інформація, що готують на етап. Ми знали, що роблять барак, чистять. Нас збирали туди зі всіх бараків. І причому не одним списком. Списки постійно доносилися. Тобто нас зібрали барак 1-2, барак 9-10, локал. 50, там наших 53, 35, там, ну, скільки там людей нас привели. Потім ще людей привели. Потім ще людей привели. Потім ще людей привели. Приводять. Все, привели. У нас постійно було шикування. Нас постійно рахували по головам. У них постійно щось там не складалося. Всі ми кожного дня, кожну хвилину і секунду чекали обмінів, всі сподівалися, що це на обмін. Ну і воно виглядало, чесно кажучи, ну, дещо так схоже. Це моя думка, і також більшості наших хлопців. Цей список був рандомний. То, що є інформація, що там є офіцери, є сержанти, є солдати, плюс інформація також є, що цей список розподілявся по родах військ, що там, наприклад, там артилеристи, розвідники, чи там ПВОшники. Це фікція, тому що він був рандомний. Єдине, що по списку, це однозначно, що там були тільки азовці. — 27 июля, почему я запомнил этот день рождения отца у моего, и 27 июля нас перевели на другой барак. Это был типичный наш донбассовский такой день. Жара, лето, солнце. Пришли, объявили список, начинается такой внутри тремор. Мы тогда выстраивались как раз в линию на выход с локала. Нам дали там по сигарете на нескольких человек, мы ее покурили, сделали тяг, оставили там своим, еще чтобы покурили. Вот. И все, и потом нас вывели, начали вести, и вывели нас на промзону. И тогда я понял, что что-то нехорошее будет. Ну, как-то зачем нас сюда, если мы также жили и на бараках. Вот. И тогда стало реально страшно. И когда нас завели уже туда, пришел на тот момент начальник колонии и сказал, что в каком-то бараке будет ремонт. Перший раз я його взагалі бачив. Перед ним там на цирках ось ця русня бігає, ті спецпризначенці в цих масках, вони щось бігають, там списки узгоджуються. Нас тричі прираховували за перший заход. Він носив футболку оцих дирявих міліції, ДНР-міліції. По поведінці саме цих вивідних можна було зрозуміти про те, що він є старшим. Старший їхній, хазяїн. Хазяїн, це ви його призвали? Ні, вони його там називали так. І все, така морда противна, що капець. Толстенький, низенький. В тот день, когда нас завели на барак, он ушел в отпуск. Через неделю его сняли. Все. Вас сюди перевели для того, щоб відремонтувати бараки, підготувати їх для зими і тому подібне. Але у кожної свідомої людини одразу думка. Так чого одразу не виселити весь барак, відремонтувати його і потім заселити назад, а не частинками дьоргати з 3 наших азовських бараків. Чесно кажучи, щоб щось русня щось робила для нас на покращення, а ми відчували тільки все гірше і гірше, тобто ситуація, щоб ремонт такий, то ж кому розказуєте. Тобто явно ця версія, вона не клеїлася. Мене звати Женя Моторевська, я керую відділом воєнних розслідувань в англомовному виданні The Kyiv Independent, і протягом півроку ми працювали над фільмом про злочини в Оленівці. Ми опитували колишніх військовополонених, ми опитували цивільних заручників, і ось цивільному вдалося винести з Оленівки цілий стос внутрішніх документів. І там було доволі багато прізвищ співробітників.
співробітників колонії саме ті, які є колаборантами, які є вихідці з Донецького регіону. І саме завдяки цим документам ми встановили фактично весь керівний склад Оленівки. Сергій Євсюков – колишній український співробітник міліції, який зрадив присягу і у 2014 році перейшов на бік окупаційного режиму. Він такий типовий зрадник. Коли відбулася окупація частини Донеччини, він перейшов на бік ворога і там вже потім почав в тюремній системі будувати свою нову кар'єру. Мы намекнули на то, что типа, в бараках прохладно, нам бы одеяло. Он говорит, не переживайте, скоро вас переведут. Раньше я досконально помнил эту фразу, но намек, скоро тут будет жарко. Либо вас переведут, будет жарко. И мы так подумали, походу какая-то акция будет, именно потому что только Азов был. Только Азов был, и мы так между собой, походу нам тапки. Вот. Мы уже так зашли, прошло некоторое время, и другие военнопленные начали рыть окоп для охраны Русаковской. Вот. И мы уже такие, точно будет весело. Це був цех звичайний. В ньому була невеличка така бляшана прибудова, було подвір'я з зовнішньої сторони. З внутрішньої сторони були сходи, там була будка зверху була, на другому поверсі. Там я, до речі, перший раз себе повноцінно побачив у дзеркало. За скільки? Скільки? 2 місяці. 2,5. Що ви побачили у відображенні? Було смішно. Такий був. До цього у нас там дзеркало десь отаке було, або було таке, воно впало, розбилось, стало 5 маленьких, і повноцінно ніхто себе не бачив. А тут ми потрапили туди на другий поверх, побачили дзеркало, стояли, дуже довго сміялися з себе. По-перше, ми одразу облазили майже весь цех. Ми знайшли там лезо ось таке від ножа. Теж, тобто, ті, хто готували цей барак, видно було, що вони готували його досить халатно. Барак предназначен для перебывания людей, а цех для работы. Там были станки, пресс металлический был, точильный станок и токарный станок. И мы туда зашли, там просто стояло 200 кроватей. И настолько все плотно стояло, проходы минимальные, то есть мы все боком ходили. Очень неудобно было, мало места, и просто железные кровати без матрасов, без ничего, то есть мы такие, походу мы, может, и эту ночь не переживем. Там було краще чи гірше? Та ні, звісно, гірше. По-перше, на тому бараку, де ми були, там була вода, там можна було помитись. А тут, коли нас завели в промзону, там стояли бочки, але бочки, по-перше, були з водою, але там не було кранів. Поскольку я был самый такой похудевший, меня закинули на бочки, чтобы я ведром черпал с другой бочки воду в другую бочку, чтобы можно было набрать, хоть там покупаться, руки помыть, такое. И охрана это увидела, что я залез, потому что, когда ты залазишь на бочки, ты можешь легко перепрыгнуть оттуда. И нас потом через буквально часа 2 закрыли полностью в бараке всех и положили новую колючую проволоку везде, где только могли. Мені сказали на той момент, хто там у нас був старший, він сказав, що ти, Лемко, старший. Ми там, коли поселилися, у нас там були проблематики, нас бракувало матрасів і подушок, тому бараку. То викликали старшого, я спілкувався з старшим. Тяжко спілкувався, я був з перекладачем. Бо там якраз заїхала зміна, якась з Чукотки чи звідки, такі буряточка приїхали. І вони російською говорили ще гірше, ніж я. І нам важко було мову знайти, то я взяв друга перекладача, то він сидів перекладав. Такі обов'язки. В день взрыва привели электрика,
Он поставил уличное освещение, 2 фонаря. Вот. Этот фонарь бил в окно как раз и мне в глаза перед сном. Я такой, не вариант так. Я так, не уснул, некомфортно. И я перелег, поменялся местами головой и ногами. Как раз к лестнице головой. І при цьому нікого не випускали на вулицю в туалет. Все, тупо закрили нас в бараці. Після цього нас виганяють всіх на вулицю і забороняють заходити в барак. Потом мы спихнули весь этот взрыв на этого электрика. Вот. Типа так шутили. Что электрик пришел, типа, и что-то с проводами намутил и заложил и взорвал нас. Джерело вибуху було там, де шафа рубільник. Вибух саме була в тому районі. І якраз фотки були як на вході, так і на виході. І якраз я звернув увагу в тому, що з лівого боку якраз там було все розворочено, там немає цієї шафи. Розселялися ми по підрозділах. Я мав спати разом зі своїми хлопцями на вході. Но поки я ходив, організовував ці матраси, щоб завезли, з гігієною, бігав, суєтився. Мені забули місце зайняти. Я потім прийшов, кажу, чого ви мені місце не зайняли? Він такий, йой, командир, забули. Я кажу, дякую, ви мене так любите. І я пішов шукати по всьому цьому квадраті місце і знайшов таке саме не дуже добре місце по мірках, знаєте. Бо я спав посередині самому, наверху. От якщо буде подивитися фотографію того барака, там дала черепиця, яка з криші впала. Вона якраз у моє ліжко вдарилася. Там дала черепиця. Та що з даху звисає. 200 не було. Було 198, точно було 198. І, я не помиляюся, 5 чи 4 атакували в той самий день в Донецьк. І коли там проходив старший, ми там на коробки шикувалися, вони нас рахували на дворі. Там, наприклад, там 192. Він каже до мене, де ще один? Я кажу, один лежить в бараку, ранений, йому важко переміщати, бо хлопця було з ногою, пам'ятаю, проблеми якісь. І він йшов, подивився, так, лежить ранений, все добре, і він собі підбивав загальну суму 193. А оця дошка, на якій були пораховані присутні? Це була частина металочерепиці, яку ми повісили, щоб наш днювальний хлопець, черговий, володів особовим складом, скільки знаходиться. Плюс, я як старший, це була моя, так би мовити, шпаргалка, якою я також підходив і дивився. В пам'яті залишився останній прям такий визначний момент, це коли вже ввечері, після вечері, це десь година, не знаю, 8-9 була приблизно. Ми там на умовному нашому майданчику для прогулянки, я спілкувався з Августом, я кажу, ладно, все, я пішов спати. Піднімаю просто голову вгору і дивлюсь, що над нами летить якийсь дрон. Це було щось типу, Mavic ні, але якийсь з матриксів, тобто 30-й або 300-й, бо характерне було блимання червоним, зеленим. Таке буває, коли оператор дрона провтикує вімкнути режим невидимки. І помінялася охорона. Тобто, якщо до того це були працівники ФСІН РФ, тобто їх можна було ідентифікувати за формою, за знаками розрізнення, то в цей день там було просто близько десятка якихось людей, повністю вдягнених в чорне, без знаків розрізнення і в балаклавах. Майже до відключення світла сиділи з хлопцями, спілкувалися. Перед цим був дощ, я, Лемко і Пугач. Там з даху лилась вода, і ми пішли митись туди. Я пам'ятаю, що повертаючись вже з подвір'я в барак, десь, я не знаю, 22 або 22 з чимось, вирішили, що будемо йти відпочивати.
І я пішов на своє ліжко і ліг спати. 22:30 виключили світло, це я ще пам'ятаю, потім я заснув. Прокинувся, бо біля табору працювали ворожі гради. Ну, я на той момент там в тому бараку ще погано орієнтувався, але зараз я можу сказати, що це було в бік туди Мар'їнки. Це теж була не новина, тому що вони постійно працювали, умовно кажучи, від стін або з посадок, які знаходилися не так далеко від самої колонії. Працювали артилерією ствольною, працювали РСЗВ, тими самими градами і тому подібним. Тому ми до того звикли. Ну і все, після цього я пішов спати і якби прокинувся вже безпосередньо під час вибуху. Так, це по артилерії. Ну, хто розуміє, як на КББ працювати, ми враховували. Ну, брали середній 333, це браття швидкість, звук рахує, брали. Враховували, множили на секунди і мали дистанцію. Кілометр 1,5 максимум. Працювали їхні три гармати 152. Точно 152 працювали, бо працювали реактивними 152. Я не міг зрозуміти, чи нас обстрілюють, чи кричати, щоб всі вставали, чи падати самому на підлогу. Якщо впаду на підлогу, нічого не відбудеться, а ми ж всі типа воїни. Всі скажуть, перевзділ. І от у мене такий ступор просто 3-секундний. Я успел задремать. Первые реально взрывы, которые прям хорошо, отчетливо было слышно возле тюрьмы. Лишь бы не по нам. И потом где-то через минуту второй взрыв, нам уже повыбивало окна. Буквально там я успел сложиться в позу эмбриона, поджать руки и... Третий взрыв уже то зарево, которое было там, полностью через закрытые глаза было его видно, это пламя. Я відчув сильний удар по голові. От то, що зразу ж мене перекрило вибухом звук в вухах. Я нічого не чув навкруги, взагалі нічого. Ні крики. Я не пам'ятаю звуку і досі не пам'ятаю звуку. Я пам'ятаю тільки спалах і вогонь. По сей день меня спрашивают, это было громко? Я не знаю, было ли это громко. Я не помню этого звука. Но я помню яркая вспышка, у меня по сей день какой-то такой синдром, когда резко выключают свет, когда я этого не ожидаю. Меня это очень сильно пугает. Резкая вспышка и темнота. Я открываю глаза, слажу с кровати, у меня все помутнение. Я еще не понимаю, что происходит. Во-первых, я после глубокого сна, я встаю, у меня ничего не болит, нет. Пол, он не горит, он тлеет. Я повертаю голову, бачу, що стеля починає палати. Я сідаю, бачу, що в мене з живота починає витікати кров. В цей момент з стелі починає сипатися, я не знаю, що це було, можливо, якась, чи скловата, чи щось таке, але вона обгоріла, вона була як там 1000 дрібних голочок таких. От. Я впав з кроваті, мене там завалило якось бідою, я почав горіти. Потихеньку спробував вилазити. Нормально так попалився, там очі попалив. І все, і хтось мене за руку, дьорнув, каже, от там вихід. І так от потихеньку там напівзрячий так вийшов з цього бараку. Все приміщення зразу заповнилось цими вибуховими газами, крики. Таке, да, картина така жахлива. И я иду по этому полу, он тлеющий. И я помню, уже возле выхода с барака лежит, я не помню, позывной парня, перерезанный напополам. Ноги отдельно, но для меня это было ярко, поэтому я запомнил. И он кричит. Но он еще живой на тот момент. Я выхожу с этого барака, выхожу на улицу, смотрю на улице, людей уже просто неимоверно. От входа был метров 7, буквально. А від епіцентра? От эпицентра вот
потому что взрыв был как раз, где вход. Прилетело прямо туда четко. Взрыв, крики, задымление, пламя. Я выбежал быстро за водой, я нашел какое-то ведро, то есть подбежал к крану, набрал это ведро воды, забегаю обратно просто и смотрю, там уже все горит, горят пацаны просто, некоторые орут, потому что горят живьем, но до них тупо не добраться. А некоторые уже просто мертвые и просто горят. Барак почав розгоратися, хлопці все так само виносили звідти поранених, намагались потушити вхід до бараку. І от було там декілька цих тазиків і одне відро, якими ми прибирали після роздачі ці столи. От. І хлопці намагалися за допомогою цього потушити трохи вихід з бараку. Прийшов до тями, я побачив, як поруч зі мною хлопці просто ламають паркан для того, щоб вибратися. Тому що барак вже горів. І хтось кричав: пацани, там наші, там хто може, хто не 300, давайте, заходьте, допомагайте, витаскуємо. Вхід, там був епіцентр розриву, і там найбільше бійців загинуло. Там, де мої хлопці всі були якраз. Саме ваші підлеглі? Так, іменно з мого підрозділу. Я там теж мав спати. Скільки ви одночасно втратили? 8 бійців. І всі майже командири. Дехто з 15-го року. Там були хлопці, які Крим-Рим прийшли по війні. Їх так падло там підірвали. Ну, у мене, виходить, обгоріла повністю голова, ліце, ліва рука, груди, плечі і права рука. І очі дуже так попекло нормально. Чорненький був такий, погорів нормально. Получається, десь після цього входу лупануло. І от, получається, от этот наш круг, отак, мінометники там, ну, получається, от понад стінкою хлопці загинули всі. Ну, одночасно у нас знаходилось 10 медиків. Фактично, адміністрація колонії знала, що що є медики серед полонених, і ну, ми розуміли, що в будь-який момент можуть прийти і залучити нас до якогось надання медичної допомоги, тому що медика серед адміністрації колонії, який би цілодобово чергував в колонії, ну, не було просто. Ми ще не лягли спати. Ну і ми почули 2 потужні вибухи. Вибігли і змогли побачити таку картину. Клуби диму над цим бараком, полум'я і крики. Крики, яких ну, є з чим порівнювати, але таких криків я не знаю навіть з чим порівняти. Тобто кричали люди, які, ну, це була агонія. Це було зрозуміло, що люди агонують. Тобто, ну, жахливі такі душероздираючі крики, благання про допомогу. Потім ми почули постріли, автоматні черги. Ну, тобто ми не могли зрозуміти, що відбувається. Съебать від забора, бля. За воротами були. Я був біля воріт, ну, метрів 10, я не знаю. І вони були за воротами, вони постійно когось відганяли, щоб ніхто не підходив. Они смеялись, когда после взрыва, уже когда я стоял возле ворот, спиной к ним. И они такие, ну, типа, смеяться, глянь, дохнут. Мы подбегаем, там мужик в возрасте был уже такой 50 плюс. Вот. И у него была оторвана рука. И единственный жгут, который я положил, это ему. Потому что он был такой тяжелый, реально тяжелый. Пацанов 5-6 погибло просто потому, что стекли. Просто потому, что не было медицинской нормальной помощи. Нам кинули просто тряпки из простыней. Что ты сделаешь с тряпкой из простыней? Ничего.
Вы представляете, вас переносят с места на место. Там такая аллейка длинная, по двум сторонам деревья. Эта дорога вся в крови, в буквальном смысле вся в крови. Я не знаю, какая это выдержка должна быть. Это крик, это шум, это гам, люди кричат: помогите нам. А те стоят і наблюдають. У нас була невеличка кількість індивідуальних перев'язувальних пакетів, невеличка кількість турнікетів, невеличка кількість знеболюючих препаратів. Ми не розуміли, що сталося, не розуміли масштаб того, що сталося, але були готові, хоч голіруч, але спробувати хоч щось зробити. Досить довго ми чекали, можливо, там хвилин 30-40, важко так оцінити. І тут ми бачимо, що біжить до нас один з охоронців, кричить: так, медики, бігом, зібрались і на вихід. І коли ми туди зайшли, то я не знаю, я не вважаю себе такою якоюсь вразливою людиною. Мабуть, що мало що в житті мене може вразити серед якихось там станів пацієнта, тому що працював там і в лікарні швидкої допомоги, і, тобто бачив різних пацієнтів. Але це мене шокувало. Я побачив довгу алею, може метрів зі 100, вздовж неї лежали хлопці. 150 людей поранених. Нас було 10, і фактично це колосальна робота. Всю ніч ми сортували хворих, надавали допомогу. Я берусь за лицо, понимаю, у меня тут кусок мяса, смотрю на себя, я обгоревший, смотрю на ногу, там вырван, такой приличный кусок мяса. И с какого-то нашего побратима, уже умершего, снимают турникет и снимают с меня эту повязку, накладывают мне турникет. Я уже понимаю, что со мной, что я вытекаю. Но у меня уже сил настолько нет, я так спать хочу, я понимаю, этого делать нельзя. И я просыпаюсь от того, что мне больно бьют по лицу. Я так встаю, говорит: откачали, і убіжав чоловік. Підбігає хтось з медиків, там питає, що з ним. Я в цей момент прокидаюся, він такий: у нього поранення черевної порожнини. Він задирає куртку просто, і щоб перевірити, чи живий я, чи ні, зсовує просто палець поранення, намагається щось там побачити. Я дергаюся, він такий: ладно, живий, все добре, лежи, на жаль, нічим там допомогти тобі не можемо. Питаю, кажу, обізболи якісь є? Він такий каже: парацетамол є. Коли є велике бажання допомогти, а ти не маєш чим, це дуже важко, як для лікаря, як для людини, яка все своє життя в тих чи інших умовах намагалася допомагати людям. І осколкові ураження, були обпечені хлопці, були хлопці, які... ми бачили, що їхній стан дуже важкий, що вони, деякі вже просто агонували, але візуально на їхньому тілі ми не бачили якихось ознак ураження. Тобто ми розуміли, що в них якась катастрофа всередині. Тобто це чи в черевній порожнині, чи в грудній клітині, чи це якась черепно-мозкова травма закрита, наприклад, що людина вже знаходиться без свідомості і її вітальні функції порушені. Тобто, сказати, що характер пошкоджень, травм був якийсь там, скажімо, специфічний, характерний, дуже важко. Коли я виходив з бараку після вибуху, я приклав руку до живота і відчув, що по руці тече кров. І я подумав, що поранення в живіт, з живота тече, і це я просто так довго не протягнув. Поранення в живіт в зоні бойових дій – це тяжкий поранений. Я собі думав, що ми просто тут всі залишимось, хто такі, як я, вмруть, і все. Дивіться, що в мене є. Частини у мене немає, трицепса мене розірвала, перемішала його разом з м'ясом, з уламками, зі всіма. Плечова частина, задня частина, тобто у мене рука була плечі, просто висіла плечі. Там уламки у мене в попереку, в ногах, перебиті ступні. Я вже відчував, що я просто стікаю кров'ю, тому що я вже відчував, що я вже просто починаю відкатуватися. Я говорю: Грек, допоможи, просто подивися, що зі мною. Він підійшов, глянув, говорить такий: авокадо, не хочете розстраювати, похоже, тобі пі***.
Я так глянув. Я сидів з Крафтом, бо він мав дуже осколочні поранення важкі, пояса, тут живота йому. І я сидів, так би мовити, його дзьобав, бо йому не можна було засинати. Йому таку єресь всяку ніс. Він мені казав: Лемко, закрийся. Я кажу: ні. Ми в Ірландію маємо їхати. На свято їхнє. На Патрика маємо їхати з Крафтом. Він знає англійську мову добре. Якраз поїдемо. Зараз все закінчиться. А так все, малий, живий. Нормально бігає тут. Ми в одному з пабів, де відпочивали з друзями, зустріли ірландця. Він запрошував нас до себе в Ірландію на День Святого Патріка. Каже, ще поїдемо з тобою в Ірландію. Ну, так ми з ними нікуди не з'їздили, бо що він тут зараз двіжує, що я. Але він цю історію зараз на всіх інтерв'ю розповідає. Ми орієнтовно зайшли на територію цієї промзони десь о 12-й ночі. І фактично з настанням світанку з території колонії виїхала перша вантажівка з пораненими. Тобто 5 годин адміністрація колонії, охоронці, російські військові, спецпризначенці, які нас охороняли, вони просто стояли під парканом, під воротами в цю промзону і спостерігали. Хтось насіння плював, хтось просто там глузливо коментував наші спроби надати допомогу. Плюс вони до кожного прізвища робили цю фотографію. Приходили з тим списком, з тими фотографіями, дивився він чи не він. Тільки після того його грузили в КАМАЗ. Біля 150, майже 200 так от лежить купа хлопців, ніч. І оця та суєта. Тому воно так і ще довго було. Щоб ви просто розуміли. Ну, загрузили нас ті КАМАЗи, ту скотину. Тут було тако. Накидали. Лежачий, не лежачий, нема різниці. У нас тоді по дорозі загинув один боєць, не доїхав до Донецька. У мене одиничка була. Це була черга на евакуацію. Перша черга, друга. Це ви були найважчі? Так. Да. Ну, один з. Ну, от. І ми їхали, складно було їхати, бо приходилось притримуватись руками, трохи припідніматись. Це було складно, тому що 2 уламки було в животі. Ну, коротше, от така ситуація. Ти терпиш спочатку одну біль, потім вона вже дуже сильно болить, і ти починаєш терпіти іншу біль. Привезли всіх в лікарню. Це спочатку була 14-та лікарня. З КАМАЗу я зліз самостійно. Вони запитали, чи дійдеш сам, чи треба допомога. Кажу, сам. Я 5 метрів пройшов, мене почало темніти в очах, і я просто впав. От. Але я був в свідомості. Мене закинули на носілки і занесли десь на першому поверсі в коридор, поклали на лавочку. Оця картина, це все зраненими, була на асфальті. А потім той самий дубль 2 був в лікарні в Донецьку, куди нас всіх позвозили. У нас там біля 100 чоловік звезли ранених в центральну лікарню і всіх в один коридор кинули. Не представте, запах, який там в коридорі стояв. Оцей запах обгорівшого тіла, крові, оцього поту. І біля до 100 чоловік ранених, які просто на цьому лежать. На підлозі. Хтось лежить, сидить на якомусь кріслі, хтось на лавці, просто тако стоїть спертий, хтось ще якось так стоїть. Підійшла якась медсестра, така вже досить літня жінка, почала там оглядати, каже, що з тобою? Я був загорнутий, там хлопці десь нарішали мені якийсь плед. Вона бачить поранення, починає міряти тиск. От чітко я пам'ятаю, що вона каже, хватається за голову, каже 60/40. Типу, та такого не буває. Я такий кажу, ну, що поробиш?
Після операції, це вже забігаючи наперед, я дізнався, що в мене просто була велика крововтрата. Трошки не дотягнуло до 2 літрів. Всі пацієнти в тяжкому стані. Я, мабуть, тижня 3 взагалі не розмовляв. Просто лежав так, ну, в потолок дивився і, ну, так. Образа така, от, ну, як ти кажучи, ну, звісно, дуже багато хлопців загинуло, друзів. Я не знаю, як це пояснити, але ну, як час проходить і воно якось, ну, ти розумієш просто, що ти нічого не можеш зробити і повернути ти нічого не можеш. Саме цікавий момент. В лікарні нам приносили ноутбук, включали його і показували, що от дивіться наслідки, як у вас ударили Хаймерсом. На телевизоре приходили, показывали в палаты, собирали там людей, чтобы просвещались, как это вот организовала украинская хунта. Так выглядит казарма Еленовского СИЗО. В результате прямого попадания украинского РСЗО «Хаймерс». Это была ракета «Хаймерс». Как? «Хаймерс» был, РСЗО «Хаймерс». Это что за ракета? Ну, то, что Америка дала Украине. 53 чоловіка погибших. 53. У мене взагалі не було сумнівів про те, що це були росіяни. От просто 0% того, що це могли бути не вони. На цьому відео, на якому вас знімали російські журналісти, ви пам'ятаєте тоді себе? Для мене отак от просто туман перед очима, це післяопераційний стан. По даті відео, в принципі, зрозуміло, що це якраз таки це реанімаційне відділення. Цей от момент, коли мені кажуть за Хаймерс, а я взагалі не знаю, що таке Хаймерс. І я не знав, що таке Хаймерс, тому що для мене це був новий вид озброєння, що потім в полоні у нас не було ніякої інформації. Скажи, пожалуйста, як себе чувствуєш? Отлично. Отлично? Лучше, чем, условно говоря, сотни долларов. Меня это так затронуло, это было сразу только нас привезли в 14 Донецкую больницу. И шла бабушка, и после всего отношения, то, что было, бабуля говорит: сыночек, что ты хочешь? И я же говорю, я тогда не от боли заплакала, а от хорошего отношения. Я так голову отвернул, чтобы не показывать это никому. Но это так приятно было. Сынок, в смысле сынок. Мы же для вас враги номер 1, нас нужно казнить. А тут сынок. Но и в той больнице, тьфу-тьфу-тьфу, люди. Там действительно люди. Так, у тех не идет нога ампутировать. Ну, как это могло бы вот оказаться? Нет, они вот мне пытались ее вылечить. Мне не сказали, отрежем ее. Мне ее помогали вылечить. К нам очень хорошо относились по медицине, по питанию. Как мы между собой шутим, как к сыновьям и внукам. Почали відправляти нас в хірургію. Комусь робили з наркозом, комусь з обезболом. Мені робили без. Сказали, що козак, терпи. Економили чи знущалися? Я не думаю, що вони знущалися, вони більше економили. Бо в лікарні Донецьку перші жіночки дуже приємні були, які за нами доглядали там. Вони нам печенько принесли. Пам'ятаю, шоколадне, де нас тоді було шоколадне печенько, ти що? Ми в води тішилися простою. Ну, представте, сидите 2,5 місяці з мужиками. А тут до вас приходить молода дівчина, яка гарно пахне, гарно одягнена, ну дійсно красива. Бере тебе, вона мала цей перекись, а в мене дуже багато було обгорівшого трохи. Знаєте, і ж кров така обгорівша була. Вона брала, поливала перекисю, і трохи, щоб здерти цю обгорівшу кров, яка прилипла до шкіри, трохи зі шкірою, щоб подивитися, щоб нічого не пропустити. Та мені не треба було ніякого того бейсболу, мені того хватило, розумієте? Вони просто з вигляду нашого, деякі плакали, наші, там сестри, тому що, я ж кажу, приїхали кожа, кості, дійсно, як от на тих старих фото з тих
концтаборів. За весь час, що ми там були, мені, по-моєму, всього 2 крапельниці поставили. Ну, так все воно само так от заживало, злазило. Були там медсестри, були санітарки, які до нас ставились на свій, напевно, страх і ризик позитивно, давали знеболювальне. Десь намагались якийсь зайвий кусок хліба там принести, поки охоронці не бачили. Були такі люди. На жаль, були негативні персонажі, які там знаходились. А що це були за епізоди? Ну, що не будемо за укрожопами этими вот убирать, пусть самі за собою там. Суботу без перев'язок, не надання медичної допомоги. Неділя без перев'язок, не надання допомоги. Понеділок без перев'язок, тому що приїхали оці журналісти і почали там пропаганду нам розкачувати, прокачувати. За 4 дні я вже почав завонюватися. Ну, просто воно ж почало вже воняти. Уже самі рани. Впрочем, сказать, что, попав в плен, азовцы осознали собственную звериную жестокость и нацистскую сущность, тоже нельзя, отнюдь. В головах там такое, что волосы дыбом. Украинский нацизм, как он есть. У них по телевидению там накручено так, что нас стоило казнить, что их должна была поддерживать вся страна. Ну, что должно было в эти моменты происходить? Что им нужно было, такого рассказать? Я не знаю. Мы действительно должны кушать младенцев, ехать в Белгород, воровать их младенцев и кушать. I mean, we are in Yelenivka, as I've said, in the exact place where HIMARS came in. Там Стівен Сігел вже приїжджав на Ленінку після того. Це коли там осколки показували хаймерсів. Що хотіли показати світові російські журналісти? Стандартно, то, що вони говорили, що хаймерсами відпрацювали. Я з ними це в полоні говорив, я їм кажу, у вас пропаганда дуже на гарному рівні працює в Росії. А мені один офіцер їхній каже, я з тобою згідний. Каже, якби у вас в Україні була б така сама пропаганда, як у нас в Росії, ми б до вас навіть не напали. Я кажу, згідний з вами. Я кажу, а ви не могли вже нормальну картинку зробити? Вони мені розкажуть, що це Хаймерс прилетів. А я поясню, кажу, ви розумієте, що там прилетів би Хаймерс, нам би там всім хана було. Я кажу, ну так. Да. Циничная изуверская расправа над своими пленными продиктована страхом украинского руководства перед свидетельскими показаниями боевиков Азова. В них разоблачаются преступления против мирных граждан, совершенные с одобрения Киева. Вони нас цими байками годували всі 4 місяці. Що на захід України вже зайшла Польща, що Зеленський нас кинув. Здавайтесь, ми гарантуємо вам життя, правительство вас ваше предало. Вони ж там притащили з собою обломки а-ля якогось Хаймерса, які вони просто тягають з собою з місця на місце, фотографують і показують, що ось воно і є. Інформнапалм, здається. От вони показали, що ось ці осколки, ось вони викладені біля бараку в Оленівці, і ось там, не знаю, місяць тому чи 2 місяці тому вони назбирали і сфотографували ці осколки там на якомусь іншому напрямку. Коли приїхали вже туди російські журналісти, там був такий шматочок, коли камера повертає, голос за кадром каже «туди не знімати». Куди не знімати? Що це могло бути? Це вхід в барак. Як туди не знімати? Моє ліжко було десь отут. А епіцентр вибуху? Ось тут. Ну, приблизно зі сторони входу. Епіцентр взриву якраз туди вниз. Зверніть, будь ласка, увагу на відео з лівого боку дах. Єдине місце, де пошкоджений дах. Там знаходилась, скажімо так, така будка, де знаходився або керуючий цього цеху, або якийсь наглядач. В цю будку можна було закласти щось, що завгодно, і якщо б показали саме кадри повністю цього бараку з усіх сторін, люди, які розбираються там в взривотехніки, вибухотехніки, вони б могли ідентифікувати, де саме відбувся вибух, з якої сторони, чи був це прильот, чи був це не прильот. Тут, де камера опускається, тут був епіцентр вибуху. В цей момент оператор завершив зйомку. Тому що я пам'ятаю, де тут моє ліжко знаходилося, я бачу район, де воно, і орієнтовне місце вибуху, і все. Експерти, вони по характеру
враження по діаметру воронки, можуть там зробити певні висновки, що це за зброя і тому подібне. Я більш ніж впевнений через це. Я заступник начальника департаменту протидії злочинам, які вчинені в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора. І я також є одним із прокурорів, які працюють над подіями, які відбулись в ніч з 28 на 29 липня. Тут от вже безпосередньо барак, де відбулася трагедія. Тут от ми бачимо вхід в цей барак, і безпосередньо отак от відбувалася зйомка представників засобів масової інформації Російської Федерації. І якраз оце початок бараку, де швидше за все Це де була... ті блакитні ворота, так? Да, де швидше за все була вирва, і де був вхід в цей барак. Якраз оцю частинку вони і відмовились показувати для засобів масової інформації навіть Російської Федерації. Це отут. Так, оця алея от сюди. Вони проходили отак от до, намагались пройти отут до входу і отримати медичну допомогу від осіб, які знаходились по іншу сторону загородження. Але, на жаль, отримали її не своєчасно. На теперішній час ми можемо підтвердити загибель в Оленівці 54 осіб. Це офіційні дані за матеріалами розслідування. Ми отримали їх за результатами судово-медичних експертиз після повернення тіл в результаті обміну з країною-агресором. Ще частина тіл залишається невпізнаною, це 5 тіл. Але ми не можемо стверджувати, що це точна кількість загиблих, оскільки можуть бути загиблі особи, тіла яких нам не передані внаслідок обміну. По деяких цих тіл взагалі не можна встановити причину смерті, оскільки відбулись певні гнильні зміни з того часу, і експерт не може чітко вказати причину смерті. Я знаю, що деякі тіла навіть дещо вирізали. Це теж правда. Ну, без уламків, можливо, но... Ой, як вам сказати. Я просто був на впізнанні деяких тіл, вони в ужасному стані. Ті тіла. Там тіла теж, думаю, якщо ви спілкувалися, якщо не поспілкуєтеся, то вони там теж, одні були засохлі тіла, одні були вологі, треті були взагалі жижа така. Тобто тіла, може, теж зберігалися в різних місцях. Вот хоронили парня, хоронили одну руку. Одну руку. То есть это очень тяжело. Когда ты парней похоронил их уже в Мариуполе, а тебе приходится опять идти это видеть все. Эти слезы, эти истерики эмоциональные родных, которые происходят там. То есть это просто реально тяжело. Все осколки были удалены из тел. Нет ни одного осколка в теле. Ну, то есть, я думаю, там все понимают, почему так. Це, безперечно, з метою приховати цей злочин, приховати істину, приховати події, які відбувалися. Ми маємо також інші дані про те, що таке приховування відбувалося. З 43, якщо я не помиляюсь, тіл вилучено металеві частини, по яким також проводяться дослідження. На жаль, поки ми не можемо встановити, чи є ці частини частками якогось боєприпасу. Наші експерти встановлюють їх хімічний склад, і ми рухаємось в цьому напрямку, намагаючись залучити і міжнародну спільноту для допомоги нам, залучення міжнародних експертів, які, можливо, зможуть більш чітко класифікувати саме той метал, який був вилучений з тіла наших оборонців. Попередньо мої дві версії – це Краснополь, 152 управляний снаряд, або ще міг бути підрив зсередини. Зі слів побратима,
який був на другий день, який ходив на опізнавання тіл і там розтягував хлопців на місця, він бачив осколки. Бо там специфічні осколки йдуть, хвостовики. Хто бачив Краснополя осколок, там такі гострі є 4 штуки, і вони переважно лишаються, плюс мотор там лишається. З його слів, то що він наблюдав іменно там вже на місці хвостовики. Не оті осколки, які вони там привезли, поржавівші, і там на лавці розкладали, а іменно там, на цьому місці. Я більш впевнений, що перший вибух, який був за межами барака, він також само повинен був попати в барак. Якби ж перша ракета і друга ракета зайшли б туди, не було б щастя зараз без вами розмовляти. У нас була єдина думка про те, що нас підірвали всередині, що вибух був всередині. Сугубо, по моему мнению, это не было термобарической чем-то, как рассказывают, потому что у нее принцип действия чуть другой. Оно выжигает своими газами, которые заполняются, они воспламеняются, и под очень большой температурой они металл бы там расплавили, не то, что людей выжило бы до угля. Как это уже показала практика, что такое было на Азовстале. Оно просто выжигает до угля мгновенно, в долі секунди. Хлопці, які були поруч з ймовірним місцем детонації або злучання, вони були повністю обпалені. Це просто були угольки. Скоріше за все, це якийсь термобаричний локальний заряд, який знаходився там, тому і та частина ліжок, та частина хлопців, які загинули, вони саме були обпалені. А всі решта просто отримали там, не знаю, якісь опіки вже внаслідок контакту або з чимось гарячим. Ця версія не є остаточною щодо застосування термобаричної зброї. Це одна із версій, яка зроблена експертами однієї з наших наукових установ в Україні за результатами того попереднього аналізу, який вони отримали. За матеріалами провадження, які були на той час, а це було вже більше півроку тому. З того часу ми отримали ряд нових даних. Ми не можемо зупинятися саме на версії термобаричного боєприпасу, але це поки така найбільш вірогідна версія, яка розглядається слідством. І наявність металевих частин в тілах це підтверджує. Чи є у вас розуміння, яка мета цього злочину? Важко сказати, що керує окупантами в той чи інший момент, коли вони вчиняють злочини. На теперішній час органами досудового розслідування, прокурорами зафіксовано вже понад 110 тисяч воєнних злочинів з початку повномасштабного вторгнення. Яка мета кожного з них? Очевидно, що це злочини проти України, проти української нації, проти тих людей, які боронять свою землю. Знищення тих людей, хто найбільш активно захищає себе, захищає свою землю, і спроба залякати інших, щоб показати, що може відбутися з тими людьми, які знаходяться в полоні. Коли привезли Азов, туди почали приїжджати наглядачі, вже які є співробітниками служби виконання наказань Росії, тобто росіяни. І в цьому була велика цінність документів. Вибух – складна історія, ми її торкаємось, але ми її не розслідували. Ми зосередились, ми собі поставили ціль дати відповідь на питання, хто відповідає за абсолютно дике поводження з українськими військовополоненими і захисниками Маріуполя. Попов. Кирил Попов, він на той момент був виконуючим обов'язки служби виконання покарань Москви. І це доволі висока посада, тому що зрозуміло, що таке Москва, це московський СІЗО в його підпорядкуванні. Ці 1,5 місяці він спілкувався з найвищими посадовими особами всін Росії. Ти знаєш, я не вірю, що такий злочин могли вчинити на рівні ДНР. Це все відбувається виключно під наглядом і за вказівками людей з Росії. На жаль, до цього часу жодній особі поки не повідомлено про підозру в цьому кримінальному провадженні, хоча слідчі та прокурори виконали там досить значний обсяг слідчих та процесуальних дій. Однак це розслідування має певні складнощі. Це обумовлено в першу чергу відсутністю доступу до місця подій. Зазвичай таке розслідування повинно розпочинатися з огляду слідчими, за необхідності прокурорами місця події, де відбулася така трагедія, і це повинно відбуватися якомога швидше. На жаль, ні в українських правоохоронних органів, ні в міжнародних організацій такої можливості не було.
Російська Федерація будь-яким чином не сприяє висвітленню цих подій. Це мій є щит ворога, який, я вважаю, був моїм захистом якраз і Маріуполь, Азовсталі, Оленівка. Мені вдалося його сховати після того, як його підірвали. Він на мені висів. Єдине, чесно кажучи, його раз забрали той день, коли нас почали обмінювати. Потім, коли нас посадили, все нас почали викликати кожного по прізвищу. Розпишись. Я кажу, що це таке? Виявляєте, от, дебілізм чи ніяк не називається ця ситуація. Люди в полоні, люди зголодніли, люди просто виснажені, люди їх підірвали в бараці. Розпишись про те, що ти не маєш претензій. Я такий, за що розписатися? Розпишись, от там що цікаво. Розпишись, що ти не маєш претензій до Міністерства юстиції ДНР і що з тобою нормально поводилися. І виявляєте, і стою я з пораненими, які ще не загоїлися, які оці дири, вони ще свіжі звідти текуть, ноги не загоїлися, ноги перебиті. Я повинен, і що у тебе, речі, які у тебе вилучили, тобі повернули. Я говорю, ні, не повернули. А що саме? Я говорю, у мене забрали жетон. Он, який жетон? Я говорю, ну, підвіз мене забрали. Он, хто? Я говорю, той. А підходить, каже, іди сюди, ти мені щось забрав? Тот, ну да, говорить, віддай йому. Я от, ну, чесно, я ж не повірив, віддай. І оцей от русак ліже в кишеню і з кишені достає на мій жетон, на. Я так знов, не хрена собі. У вас настільки багато причин не повертатися сюди, але ми з вами говоримо на війні. Чому ви знову тут? Я не розумію просто, як після всього пережитого можна, не знаю, скласти руки, займатися чимось іншим. В смислі? У мене ж купа хлопців ще знаходяться. Плюс то вже 9 років в цьому. Треба вже нарешті все завершити. Це все. Кожному своє писане, я вам відверто кажу. Вам так скажу, дуже багато хлопців до теракту навіть не планувало ставати в стрій. Але після того теракту не всіх розізлили. Коли мене задали питання, що ти шкодуєш, я щодня не шкодую про те, що я поїхав в Маріуполь. У меня есть мечта вернуться в Мариуполь. Увидеть некоторых людей, попрощаться с ними до конца своих дней и уехать оттуда. Я до сих пор помню каждое тело, которое я видел в Мариуполе. Я не знаю, можно, нельзя сказать, передать всем украинцам, нашим людям. Не забывайте пацанов, которые до сих пор в плену, потому что все кричали «Мы Азов». Вся Украина кричала «Мы Азов». Только сейчас что-то этого нету. Не забывайте тех пацанов, которые погибли в Еленовке. За тех, кто в плену. Они вытянули Украину. Спасли Киев и остальное. Потому что большая группировка войск, которая должна была идти дальше, она не пошла и застопорилась на Мариуполе. И 86 дней получала по зубам.